Лариса Сидоренко працює у бібліотеці з 96-го року. За фахом я бібліотекар. Чому обрала цю професію? Тому що мені порадила обрати цю професію моя мама. Тому що з дитинства я любила і люблю читати книгу, мати справу зі словом, художнім словом. Лариса каже, попри появу великої кількості сучасних гаджетів, бібліотеки не втрачають актуальності. Бібліотека, в першу чергу, це безкоштовність, це доступ до інформації, це консультації фахівців, які можуть надати консультації з пошуку інформації. Ми маємо не зупинятися на досягнутому, ми маємо рухатись вперед, впроваджувати щось нове, впроваджувати саме те, що потрібно нашим відвідувачам, дослухатися до них, дослухатися до їхніх думок, відгуків і реагувати на ці зміни дуже-дуже швидко і актуально. Сьогодні Лариса Сидоренко серед тих, кого відзначили до професійного свята. Бібліотекарів області зібрали у Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії. У Миколаївській області, не враховуючи шкільних бібліотек, функціонує 501 читальний заклад для дітей та дорослих. Ткаченко Наталія Вікторівна, директор Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Валентина Гурова, Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.